повертаємося у студію програми «Саба». Мене звати Єлизавета Цареградська. Як і обіцяла, ми зараз будемо обговорювати дуже цікаву тему. Звісно, це про 8 березня, про рівноправ'я та рівність жінок та чоловіків. І, власне, що це значить саме в Україні? На якому етапі, в якому стані наразі перебувають жінки загалом? Ми запросили в нашу студію гостя, правозахисника, правника Юрію Шуліпу. Доброго ранку, пане Юрію. Доброго ранку. Дуже раді вас вітати. Ну, давайте почнемо здалеку, тому що події, там, які відбувалися у столиці і не тільки, а навіть в Ужгороді протягом вихідних, тому що 8 березня – це вихідний день, це, відповідно, мітинги на підтримку і антимітинги проти фемінізму і за фемінізм. Зараз будемо розбиратися докладніше, але спершу я хотіла би про таку новину поговорити, про те, що Комітет міністрів Ради Європи ухвалив нову стратегію з гендерної рівності на 2018 та 2023 роки. Власне, йдеться, звісно, безумовно, про дотримання усіх там вимог, які можливі, зокрема, там боротьба з сексизмом, запобігання і боротьба з гендерними стереотипами і так далі. Також з насильством щодо жінок в сім'ях і все тому подібне. Ну, власне, на цьому тлі, звісно, безумовно, дуже багато розмов, зокрема, і от такі мітинги, які відбулися в Україні. Що ви можете сказати як правник? Наразі от права жінки в Україні, я так розумію, вони є достатньо врегульованими та гарантованими. Чи я помиляюся? Ні, я з вами повністю згоден в тому, що права жінки і людини, вони є рівними, це згідно з нашою українською конституцією. Що Конституція каже, та закони відповідні, що мають одне так само право, як чоловіки, так і жінки до працевлаштування та різних інших умов. Хоча, скажімо так, що стосується соціальних прав, ну, наприклад, це вихід на пенсію. Але жінки в цьому мають перевагу, бо їх вік, скажімо так, пенсійний, він коротший, ніж у чоловіків. Так що жінки, скажімо так, в соціальному поправі навіть ще мають перевагу, але на мій погляд, я вважаю, що, на жаль, в нашій країні жінки не користуються цим обсягом прав, які є в нашій Конституції та в законах. Про мітинги, власне, зараз відео ми можемо бачити. Це ті мітинги, про які я говорила. Зокрема, от на Михайлівській площі зібралися учасниці мітингу. І там же одразу там збирався і антимітинг, де говорили, що фемінізм – це насильство і так далі. І от такі дві різні абсолютно позиції. Насправді, от наскільки я змогла зробити висновок навіть з соціальних мереж, зокрема, це те, що жінки більшою мірою розмірковують на тему того, що 8 березня, наприклад, це свято все ж таки не квіточок жіночності і жіночої краси, а все ж таки отого рівноправ'я. І тут виникає момент, дискусія на тему рівності і рівноправ'я. Рівноправ'я – це коли ти маєш можливість отримувати таку саму зарплатню, обіймаючи одну і ту саму посаду на рівні з чоловіком. Але рівність – це все ж таки, коли тобі потрібно затягти важкий диван на 5-й поверх там хрущовки, то ти не просиш вагітних жінок це зробити все ж таки, а ти просиш зробити це чоловіків. Наскільки оця от проблема все ж таки існує в Україні, тому що ми прекрасно знаємо, це не голослівно, але тим не менш це всі прекрасно розуміють, що коли жінка влаштовується на роботу, завжди задають запитання, чи ви заміжня, як довго ви заміжня, чи є у вас діти. Тобто все ж таки є певний оцей критерій відбору. Ну, скажімо так, ці критерії відбору є, але він тільки стосується працевлаштування. Оскільки, ну, скажімо так, коли жінка йде, ну, хоче працевлаштуватися, тоді так виникає питання. Чому? Тому що вона може бути вагітна, а це там та інше питання. А це, ну, скажімо так, тільки пов'язано з тим, щоб, ну, працевлаштуватель був упевнений, що жінка не буде, ну, там, що вона буде працювати, що вона не буде брати там якісь відпустки там під час вагітності та інше. Тільки ось з цьому пов'язано. І на мій погляд, як правника, я в цьому переконаний, що, на жаль, в нашій країні жінки не користуються цим обсягом прав, цим обсягом
громадських прав, які є в Конституції та в законах України. І якщо б у нас жінки були б, ну, з правової точки зору освічені, тоді б у цих питань, ну, скажімо так, виникало менше, аніж який, ну, є наразі. Ну, насправді рівень нашої Скажімо так. обізнаності в правознавстві Так. абсолютно у всіх, і українців, Добре, і жінок а лише бажати кращого. Добре, я вибачаюсь. А на другу частину вашого питання, що стосується рівності, так? Ну, ви кажете, там, що там вагітних жінок не можуть там занести диван та інше. Ну, скажімо так, це вже питання моралі, розумієте? Бо якщо там жінка слабка, не може щось там донести, то я вважаю, що і людина там, вони, ну, взагалі, ми, як, скажімо так, сильна стать повинна допомогти жінкам. Ну, але це питання все ж таки не в правовій площині лежить, а більш за все в моралі. А стосовно все ж таки правової площини, і давайте, якщо ми вже так сконцентрувалися на вагітних жінках, припустимо, влаштовується молода жінка, яка там нещодавно вийшла заміж, на роботу. Її запитують, там, чи є у вас діти, вона відповідає ні. Чи плануєте? Каже ні. Ну, принаймні на перший час. Вона влаштовується на роботу, згодом сталося так, що вона завагітніла. Скажімо, далі, ну, нехай, зрозуміло, що її, напевно, не виженуть з роботи, але тим не менш. У випадку, якщо все ж таки таку жінку не взяли на роботу, якщо їй не так сильно пощастило, як можна оскаржити ось цей момент? Можна якось, ну, все ж таки настояти на своєму? Де отой критерій? Довести, що я дійсно там гідний посади працівник, але мене не беруть на роботу, тому що, ну, от, вважають, що я можу бути вагітний, і потім мені доведеться взяти відпустку. Добре, ну в таких випадках пропоную писати скаргу до трудової інспекції, які ще працюють, хоча їх рівень ефективності тут теж, ну скажімо так, немає такої судової чи адміністративної по практиці, бо вона ще, на жаль, не склалася, тому що дуже мало жінок, я вже казав, відповів на ваше питання, що не використовують свій обсяг конституційних прав. То треба скаржити у трудову інспекцію та звертатися обов'язково до суду. І якщо є такі жінки, вони мають можливість створити судову практику. І коли таких судових рішень буде більше, то вже у роботодавців не будуть виникати питання, розумієте? А трудова інспекція, про яку ви говорите, тобто це якась організація, знаєте, навіть я впевнена, що особисто я не знаю про цю організацію нічого, я впевнена, що наші жінки також. Розкажіть дещо більш детальніше, що це за організація? Тобто це не рівноцінно тому, що ви звернулися до суду, я правильно? Ну, скажімо так, бо ця організація, вона тільки може штрафувати за, ось, наприклад, адміністративне правопорушення, ну, якщо вони виникають у галузі правовлаштування. Але, скажімо так, що все ж таки до суду ефективніше звертатися, тому що суд, він не тільки може, ну, скажімо так, щось взискати з тих людей, які порушують права жінок при працевлаштуванні, а ще зобов'язати, скажімо так, взяти жінку до праці своїм судовим рішенням. Тобто у суду більше повноважень, а його рішення, вони обов'язково до виконання. Тому до суду все ж таки надійний. Судді, у випадку, от коли жінка все ж таки звертається до суду, яким чином відбувається от саме це засідання і розслідування цієї справи? Тобто, я не знаю, визначають якусь особу, яка проводитиме там тестування чи що? Тому що я впевнена, що роботодавець буде тиснути на те, що, наприклад, ну, ця людина, в принципі, там недостатньо відповідає вимогам посади. Тобто, як от визначити оцей критерій? Чи дійсно вона відповідає чи ні? Тобто, ну, це ж насправді дуже такі особистісні речі. Ну, скажімо так, ці критерії, він вказаний в внутрішніх інструкціях чи в наказах директора, куди жінка йде до праці. І це все буде істребовано судом для розгляду. Воно буде також долучено до матеріалів цивільних справ. В суді це питання вирішиться. Так що тут нема жодних проблем.
З роботою більш-менш розібралися. Тепер стосовно насилля. Саме жінки, які виходили на мітинг, навіть видно на загальних планах, хоча насправді глядачу не дуже, але плакати були про те, що насильство – це не традиція, ні насильство і так далі. Тобто жінки проявляли свою позицію як прохання все ж таки привернути увагу до самої свободи не в плані обирати, там, як одягатися чи за кого виходити заміж, а в першу чергу свободи вільно себе почувати і звертатися до відповідних інстанцій у випадку, якщо ти дійсно відчуваєш насилля. Тому що ні для кого не секрет, що в провінційних містах і селищах дуже важко знайти розкуту людину, якщо у випадку, якщо жінка зазнає дійсно утисків в родині, яка звертається, наприклад, до суду, в судові органи, до правоохоронних органів. І ми знаємо, що від насилля, наприклад, статистика говорить про те, і ця цифра є просто жахливою. Йдеться про 600 смертей жінок за 2017 рік від домашнього насильства. 600 жінок. Ну, тобто, якщо задуматися, це дійсно, це проблема, але про неї дуже мало говорять. За це і виходили жінки. От яка ситуація з домашнім насильством і, власне, як з нею боротися? Тому що ми знаємо, що останнім часом, наприклад, правоохоронні органи, зараз є така спеціальна програма, яка визначає саме тих правоохоронців, які будуть слідкувати за дотриманням оцих прав. І у випадку, якщо викликають, якщо звертаються з такими скаргами, то це буде братися окремо на таке утримання, на розгляд. Що можна сказати про це? Вже є якась практика? Ну, знаєте, я хочу сказати, що перш за все питання, яке там внутрішнє сімейне між жінкою та чоловіком, воно знаходиться у психологічній площині. Розумієте? І тут все залежить від двох, тобто від жінки і людини, як вони один з одним між собою договоряться. Розумієте? А що, і, скажімо так, якщо вони договоряться, то будуть там один з одним жити і не буде взагалі ніколи конфліктів. Але що стосується насильства, яке дійсно було примінено, і якщо є такі факти, то тоді жінкам треба звертатися, на мій погляд, до поліції, писати заяву, щоб поліція також застосувала певні заходи, які передбачені чинним законодавством. Чинне законодавство зараз передбачає який штраф? Це що, адміністративний штраф, якісь скажімо так, знаєте, там залежить від цього, як жінка постраждала. Там є як адміністративна, також передбачена кримінальна відповідальність за реальне позбавлення волі. Тобто, просто я хочу зрозуміти все ж таки дещо цю практичну сторону, тому що ми прекрасно розуміємо, у випадку, якщо все ж таки це насилля трапляється, наприклад, там побиття, до синців, нехай без переламаних кісток, але от синці і так далі. Жінка звертається з таким повідомленням, нехай, за це передбачено що? Наскільки я не помиляюсь, це просто, адміністративний штраф. Так, це адміністративний Він сплачує адміністративний штраф і тоді приходить щасливий додому і каже, дякую тобі велике, я зрозумів, я виправився. Я заплатив ці гроші, я зрозумів, що я тобі завдавав шкоди. Звісно, що це буде повторюватися. За повторюваність передбачено якісь більш тяжкі? Ні. Якщо це було так само, то тоді також буде адміністративний штраф. Але справа в тому, що коли, скажімо так, особа була притягнута до адміністративної відповідальності, то тоді у жінки відкриваються так звані цивільні правові відносини. І жінка має право подати до суду, щоб цю шкоду, яку її людина запрацювала, вона також має можливість взискати вже в цивільному порядку. Зараз дещо повернуся знову ж таки до теми мітингів, тому що про київські мітинги вже зазначала, а от в Ужгороді, насправді, і, до речі, до слова сказати, в Києві також є постраждалі. Не підтверджена ще інформація, чи це була провокація, чи ні, але, тим не менш, в районі Бессарабського ринку напали на жінок. Зараз ви бачите кадри, це мітинг в Ужгороді, де формування Карпатська Січ напала на жінок, облила краскою, фарбою і, насправді, зазначає,
вбачається, що не вперше такий прояв з боку Карпатської Січі до подібних проявів, до подібних мітингів в Києві, як я вже почала говорити про це. Також в районі Бессарабського ринку облили активісток фарбою, облили лице. Бачили фотографії, я не знаю, чи є в нас цей матеріал, але в мережі вони доступні. Ну, тобто, єдине, що правоохоронні органи стверджують, що після того, як намагалися зв'язатися з жінками, власне, які заявляли про те, що на них напали, не було зв'язку, тому невідомо, що надалі з ними. Така ситуація, власне, відбувалася на вихідних. Те, що ми встигли з вами обговорити. Дуже вам дякую, пане Юрію. Юрій Шуліпа, правозахисник і правник, з нами обговорював права жінки та правову сторону цього питання. Ми зараз візьмемо невеличку перерву, а потім перейдемо до питання культури. Про кримсько-татарську культуру будемо говорити. Це буде цікаво, не перемикайтеся.